Відновлення залізничного сполучення. Після запуску Дунайського експресу обласна влада планує запустити електропоїзд Одеса-Чорноморськ. Нагадаю, що залізничного сполучення між Одесою та Чорноморськом немає вже 22 роки. У 1999 році станцію демонтували разом з коліями. Відтоді люди могли дістатися до Одеси виключно приміськими маршрутами. Питання повернення цього сполучення спочатку обговорили під час транспортної наради області. У свою чергу влада Чорноморська оцінила перспективу цього напрямку 25 листопада. Ми отримали відповідне погодження від генерального директора «Укрзалізниці», з яким фактично проговорили дорожню карту реалізації цього проєкту, отримали відповідні доручення від голови обласної державної адміністрації щодо реалізації цього проєкту і визначили слідуючий наступний рік, 2022 рік, в якому цей проєкт повинен бути реалізований.